У Покровсько-педагогічному коледжі стартувала вступна кампанія. І варто зазначити, що наш навчальний заклад користується попитом серед абітурієнтів регіону. Адже сюди їдуть з Добропілля, Селидового, Марнограду і навіть населених пунктів зони розмежування. Тож дізнаємося, які професії обирають випускники. З лінії розмежування саме села Первомайське, що під Пісками, разом зі своїм опікуном приїхала Анастасія. Дівчина обрала для себе спеціалізацію вчитель початкових класів та інформатики. А ось чому, пояснює її опікунка. Учитель младших класів, тобто інформатики. А чому? Нравиться їй. З дітками возиться. На вулиці всі діти за нею. І так само через любов до дітей професію вчителя початкових класів обрали більшість дівчаток, які прийшли подавати свої документи на вступ. Вчитель молодших класів плюс інформатика. А чому обрала саме цю спеціалізацію? Мені дуже подобається інформатика, та я люблю проводити час з дітьми. Я люблю дітей, мені подобається з ними знаходитися рядом. А не боїшся, що зараз нові освітні стандарти, нова українська школа? Ні. У приймальній комісії кажуть, цього року приймають документи на дві спеціалізації, але з додатковими кваліфікаціями. Спеціальний вчитель початкових класів і три у нас додаткові кваліфікації. Це спеціалізація вчитель англійської мови початкової школи, вчитель інформатики початкової школи. І в цьому році ми набираємо нову додаткову спеціальність – асистент вчителя в інклюзивному класі. А ось за спеціалізацію вчитель технології набирають абітурієнтів на такі кваліфікації, як керівник секції спортивного напряму та дизайнер інтер'єру. І згідно з держзамовленням на бюджет буде набрано три групи по 30 студентів за напрямками вчитель початкової школи та викладач технологій. Поширюється це лише на колишніх дев'ятикласників, але в приймальній комісії зазначають, подають документи і дуже багато одинадцятикласників і тих, хто має вже вищу освіту. Їм у вступі також не відмовляють. На базі 11 класів ми добираємо на другий курс. Вони можуть поступати за сертифікатами. І заочне відділення – це теж контракт. 13 899 гривень у нас цьому році. Триватиме вступна кампанія до 13 липня, а вже наступного дня на абітурієнтів чекають екзамени з української мови та математики.